Так званій ДНР практично не залишилось народних міліціонерів. Більшість загинула в боях під Маріуполем. У боях на Маріупольському напрямку окупанти залучили весь особовий склад так званої МВС ДНР, включно з військовослужбовцями внутрішніх військ ДНР і курсантами Донецької академії МВС. Встановлено, що за час участі у бойових діях МВС ДНР зазнало великих втрат. Маріупольський напрямок – до 1000 чоловік безповоротні втрати, в тому числі 26 курсантів. Понад 2800 чоловік – санітарні втрати. Інші напрямки – близько 500 чоловік – безповоротні втрати, близько 2100 чоловік – санітарні втрати. Брак правоохоронців призвів до погіршення ситуації з підтримкою громадського правопорядку і значно ускладнив подальшу примусову мобілізацію. Міністр внутрішніх справ так званої ДНР ухвалив рішення про призначення спеціального службового розслідування відносно начальника Донецької академії МВС та начальників апарату внутрішніх військ МВС за фактом втрат серед особового складу.